і вітання. Сьогодні вівторок, 14 травня. У студії новин Катерина Єгоренкова. І на початку випуску стисло про головні теми. Активісти проти комунальників. Чотири КАМАЗи в центрі міста вранці. Під викачку люка. Третю добу тривають протистояння біля волонтерського намету на Майдані Свободи. Килими та інкрустації соломою. Наша творчість, українське мистецтво і в такому різноманітті трьох поколінь. У художньому музеї відкрили виставку українського художника Олександра Саєнка. 10 татамі та більше 600 учасників. Я буду завжди побіждати і у мене буде перше місце. У Харкові відбувся чемпіонат з бразильського джиу-джитсу. Інформація щодо мінування радіотехнічного коледжу, яка надійшла до поліції вранці, не підтвердилася. Група кінологів та вибухотехніків оглянула більше 8000 квадратних метрів приміщень та прилеглих територій. Було евакуйовано 900 людей. Вирішується питання щодо кваліфікації події за кримінальним кодексом. Нагадаю, востаннє прецедент з нібито мінуванням трапився 11 травня. 39-річний чоловік повідомив про вибухівку в одному із м'ясокомбінатів. Тоді з'ясувалося, що правопорушник, працівник цього ж підприємства, вирішив помститися керівникові за несвоєчасну виплату зарплатні. Натомість у Харкові вночі знову палали автівки. Рятувальники ліквідували дві пожежі. О другій ночі біля п'ятиповерхівки на вулиці Світлій вогонь охопив рейндж-ровер. На місце прибули дві пожежні частини. Причина загоряння з'ясовується. А о третій ночі фахівці ДСНС гасили пожежу на вулиці Академіка Вавілова. Зайнявся моторний відсік і салон автомобіля Volkswagen Golf, що був припаркований біля багатоповерхівки. Ймовірна причина виникнення пожежі – занесення відкритого джерела вогню. Аварійні вантажівки, трактори і самоскиди знову з'явилися біля намету «Все для перемоги». Це вже третє за три дні зіткнення комунальників і волонтерів. Напередодні працівники тепломереж встановили огорожу, яку одразу ж розібрали активісти. Які настрої наразі вирують на Майдані Свободи, знає Аліка Піхтерева. Близько 8 ранку на Майдані Свободи біля намету «Все для перемоги» з'явилася робоча техніка харківських теплових мереж. Комунальники запевняють, роботи планувалися ще від початку року. Активісти з приводу цього мають сумніви. Кажуть, занадто велика кількість аварійних вантажівок, тракторів та самоскидів задля однієї каналізаційної ями. На знак протесту дівчата сіли на люк, перешкоджаючи комунальникам. На питання, для чого така кількість техніки о 8:20 ранку в центрі міста, ніхто нічого не відповідав, путівні листи ніхто не показував. Нам це здалося дуже сумнівним, оскільки всі знають ситуацію, яка склалася наразі з наметом. Чотири КАМАЗи в центрі міста вранці, під викачку люка. Мені 30 років, я в змозі, ну, 2 і 2. Ініціатор створення намету Ігор Росоха стверджує, під наметом знаходиться метрополітен, тому звинувачувати активістів, що саме через їхні дії деякі райони Харкова залишаться без гарячої води, комунальники не мають підстав. В Харкові дуже багато місць, де, наприклад, зараз немає гарячої води. Алексеевка там. У нас ТЕЦ-5, которая сюда включена, вообще на ремонте. Тепловой сезон закончился. Мы предлагаем всего лишь одну простую вещь. Отложите хотя бы на месяц ваши плановые работы, которые, если они у вас такие тут плановые. Здесь, еще раз говорю, по заявлениям самих теплосетей аварий нету. Віце-мер Харкова Андрій Руденко від коментарів відмовляється, від камер намагається приховатися, але вступає у словесні перепалки з перехожими. Так нельзя, як ви ведете себе? Я веду себе прекрасно. Ви все переводите в політичну плоскость, а у нас 90% хозяйственних діл, і хтось має робити. Я вас умоляю, я була хозяйственником. Як розповів колишній співробітник тепломереж Сергій Нестеренко, планові роботи мають обов'язково входити до річного плану. Якщо дійсно руководство КПХТС готово продемонстрировать документы, подтверждающие, что эта работа есть в годовом плане на 2019 год и в месячном плане на май 2019 по магистральному району Шевченковского филиала, ну, как бы, вопросы снимаются. Близько 11 ранку автівки починають роз'їжджатися. Здесь да. Находится главный инженер. Он нам гарантирует о том, что никаких работ в сторону палатки производиться не будет. Ограждение, которое будет установлено, оно будет минимальное, лишь только для того, чтобы никто не упал в люк.
Біля намету продовжує цілодобово чергувати патрульна поліція. Аліка Піхтерова та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив». Середня заробітна платня в Україні – 620 доларів. Таку мету поставив прем'єр-міністр. Досягти показника вдасться у 2021 році, переконаний Володимир Гройсман. Про це очільник уряду повідомив на засіданні за участі урядовців, представників профспілок та роботодавців. Між трьома сторонами було підписано угоду щодо розвитку економіки. Йдеться про збільшення робочих місць, покращення умов праці та зростання заробітних плат українців. Усі механізми для цього урядом вже створені, наголосив прем'єр-міністр. Я вважаю, що 620 доларів – це абсолютно реальний показник, який ми можемо досягти для того, щоб українці врешті працювали на свою власну економіку. Зрозуміло, що є ще дуже багато системних проблем з огляду на, в тому числі, і створені там зовнішні борги, внутрішні борги, які були створені до 2014 року, які відволікають наші можливості. Мова має йти про те, що ми маємо створити умови, при яких український вчитель, український лікар будуть належати до середнього класу. Розмитнення так званих євроблях добігає кінця. Вже із 24 травня поліцейські почнуть штрафувати тих, хто користується транспортом на європейських номерах. У власників, які не встигли сплатити мито, машини конфіскують. Тему продовжить Анна Шевченко, яка спілкувалася з юристами та автомобільними експертами. До 22 лютого власники машин з європейською реєстрацією мали можливість розмитнити автівки за пільговими цінами. Зараз переоформити свій транспортний засіб на українські номери можна за звичайним тарифом. Та вже через тиждень власників так званих євроблях почнуть штрафувати. Максимальна санкція – 170 тисяч гривень. У спільноті власників авто на євро-номерах пояснюють, водії, які не встигли змінити реєстрацію, повинні знати законодавство. Изучив все вот эти вот и закон, и Конституцию Украины, и вот эту вот поправку, 10-й пункт, мы четко понимаем, что законно полицейские этого делать не могут, потому как в 10-м пункте написано, что полицейский обязанный зупинити и проверить законность. А на сегодняшний день мы знаем, что полицейские не имеют доступа к таможенной базе, и пока не предвидится никаких решений в сторону того, чтобы им дали доступ к ней. Ще один документ стосується порушення терміну перебування авто на євро-номерах у режимі транзиту. Якщо водитель завез автомобіль на себе в транзиті і його виявлять після 22 числа, то таможня буде мати повноваження составити на водителя 485 статтю, це ухиляння від сплати митних платежів, і штраф там буде 300% від таможених платежів. Автоексперт Денис Журавель пояснює, власникам євроблях, які оформлені на нерезидента, буде легше позбутися автівки. Фахівець розповідає про кілька можливих варіантів. Человек может принять решение разукомплектовать автомобиль и продать его по запчастям самостоятельно, может продать его целиком специализированное предприятие. То есть, ну, мы понимаем, что эта продажа весьма условна, тем не менее, то есть может его реализовать в специализированной разборке, где там уже самостоятельно люди будут разбирать и продавать по запчастям. Некоторые, я уверен, что просто поставят свои автомобили в гараж до лучших времен, то есть типа не буду сдавать его за копейки, пусть лучше постоит, а вдруг там кто-то новый придет, нам зробить розтаможку по 100 доларів. Юрист Роман Чумак стверджує, відповідальність будуть нести водії, які не мають змоги сплатити штраф у 170 тисяч гривень. У цьому випадку такий автомобіль може бути конфіскований за рішенням суду, а власне самий штраф буде стягуватися вже в дохід держави з виконавчою службою, і все майно, власне, яке особа володіє, може бути реалізоване примусово для погашення такої заборгованості за рішенням суду. Наразі біля митних терміналів автівок з європейською реєстрацією майже немає. Нагадаємо, за час дії пільгового періоду харківська митниця оформила майже 4,5 тисячі машин на іноземні реєстрації. Серед них 3,5 – так звані євробляхи. Анна Шевченко, Вадим Максименко, Дмитро Герасимов та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив». Українцям дозволять оголошувати себе банкрутами. Раніше ця процедура була доступна лише підприємствам. Відтепер кожен громадянин може звернутися до суду та вирішити свої фінансові проблеми. Однак працювати закон про банкрутство почне лише наприкінці жовтня. Докладніше – далі в сюжеті. Кодекс процедур банкрутства Верховна Рада ухвалила ще минулого року. Коли у бізнесу виникають складності, з'являються борги, і коли ці борги дуже складно або іноді невозможно заплатити, тоді ми починаємо
и должны в любом прозрачном обществе начать процедуру банкротства, чтобы с одной стороны позволить кредиторам получить деньги, с другой стороны позволить должникам начать с новой страницы. Відтепер як юридичні, так і фізичні особи матимуть можливість легально позбутися боргів та почати нове життя. Фахівці вважають, що цивілізоване вирішення проблем безнадійних позик, зокрема й іпотечних, оздоровить банківську систему і дасть поштовх її розвитку. Однак для того, щоб оголосити себе банкрутом, борг людини повинен перевищувати 125 тисяч гривень і не погашатися близько 2 місяців. Також для визнання судом неплатоспроможності потрібно мати гроші. Особливості нашого закону в тому, різниця від інших, це те, що справи можуть бути порушені лише за заявою боржників. Тобто, поки боржник не виявить бажання відкрити, проініціювати справу відносно себе, кредитори не можуть цього зробити. Для погашення боргу спочатку оцінять і заберуть майно. Все, крім єдиного житла боржника, коштів на пенсійних рахунках і фондах соцстрахування. Усе інше піде на погашення позики. Його імущество забирають кредитори, але при цьому він не повинен залишатися нікому ніяких средств. Продажа імущества боржника буде вже проводитися незалежним оператором. Це означає, що кредитори отримують більше средств за продане імущество, ті обов'язки в період часу. У Німеччині закон про банкрутство діє 25 років. Справи щодо фінансової неспроможності розглядаються виключно в судовому порядку. У нас на підготовчий процес цього закону пішло 5 років. Закон уже був, але він не був введений в дію. З того часу були різні цикли змін. Спочатку 3-річні, потім 7-річні. В принципі, це не унікальна німецька практика. Вона присутня в ряді європейських країн. Українці будуть отримувати всі необхідні переваги, як це зараз відбувається в інших країнах ЄС. Протягом 5 років з моменту оголошення людини банкротом повторно це зробити не можна. Винятком є ситуація, коли боржник погашає попередні зобов'язання. Також, якщо позичальник приховав інформацію про якесь майно і його викрили, тоді борг залишається. Закон в Україні почне діяти з середини осені. Юлія Бойко та Олексій Жучков, медіагрупа «Об'єктив». Перед початком літа харків'яни почали подавати документи на оформлення закордонних паспортів. Наразі у центрах адмінпослуг великих черг немає, але фахівці прогнозують зростання ажіотажу. Як проходить процедура оформлення паспорту та які документи необхідно мати при собі, розповість Вікторія Бондаренко. Напередодні сезону літніх відпусток харків'яни розпочали оформлювати закордонні біометричні паспорти. У державному підприємстві паспортний сервіс працює послуга електронної черги, тобто на прийом можна записатися в режимі онлайн. Процедура оформлення займає не більше 30 хвилин. Громадянин звертається до нашого центру з необхідними документами, інспектор перевіряє, видає талон, потім громадянин сплачує всі необхідні послуги в нашому центрі, в терміналі самообслуговування. Після чого звертається до інспектора за своїм номерком, де його фотографують та знімають біометричні дані. Для оформлення закордонного паспорту необхідно мати при собі паспорт громадянина України та ідентифікаційний код. Харків'яни, що вже подали документи, розповідають. Найбільша перевага паспортного сервісу – це швидкість. Коли документ зроблять, клієнт отримує смс-повідомлення, або ж можна самостійно перевірити стан готовності на офіційному сайті підприємства. Все дуже подобалось. Очень быстро, без очередей, справилась за 15 минут. Это известное место, здесь без очередей, все быстро, качественно. Харківський паспортний сервіс на вулиці Сумській, 10 та Московському проспекті 137 працює з понеділка по суботу. Вікторія Бондаренко та Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив». Юлія Світлична обговорила співпрацю між Харковом та Варшавою. Наразі очільниця регіону перебуває у Польщі із робочою поїздкою. Питання співробітництва у сфері економіки та освіти розглянули під час зустрічі з маршалом Мазовецького воєводства Адамом Струзіком. Голова облдержадміністрації Юлія Світлична в Варшаві з робочою поїздкою. Під час зустрічі з маршалом Мазовецького воєводства Республіки Польща Адамом Струзіком розглянули напрямки розвитку співробітництва. Я думаю, що один із найкрупніших восточних регіонів України, яким базується наймощніша промисловна база, а також научна і вузовська база, розвита сфера ІТ.
Агробизнес. Агробизнес. Но и, безусловно, много новых возможностей, которые мы можем с вами реализовать в новый проект. Юлія Світлична розповіла про майбутнє співробітництва в господарській та економічній сфері. Голова облдержадміністрації також вважає, потрібно встановлювати більш тісні контакти із залученням економічних структур. Наші регіони достатньо схожі по інфраструктурі і по економіці. Наші регіони дуже подобні, якщо йде про інфраструктуру і господарку. І несмотря на те, що Україна не є членом Євросоюзу, наші підприємства зберігали свої можливості, свій потенціал. І ми з удовольствием підготуємо свої конкретні пропозиції для того, щоб усилити економічний потенціал. Голова області запросила делегацію Мазовецького воєводства взяти участь у міжнародному економічному форумі, що відбудеться в Харкові у вересні. Адам Струзік запрошення прийняв. Олена Верекомська, медіагрупа «Об'єктив». Міністерство охорони здоров'я скасувало вікові обмеження на безоплатну вакцинацію від кору. Дорослі будь-якого віку тепер можуть безкоштовно робити щеплення від кору, паротиту і краснухи. Але зробити вакцинацію державним коштом можна лише у комунальних закладах охорони здоров'я. За останніми даними міністерства, із початку травня найбільше нових випадків кору зареєстровано у Харківській області – 389, 288 у дорослих та 101 у дітей. Від початку року на кір захворіли більше 47 тисяч українців. Усі регіони забезпечено вакцинами виробництва Бельгії та Сполучених Штатів. У Харкові лікарів та вчителів привітали із Днем матері. Дитячі творчі колективи міста виступили на сцені Будинку культури будівельників із піснями і танцями. Працівників шкіл та лікарень нагородили грамотами міського голови та пам'ятними подарунками. Як проходило святкування, бачила Вікторія Бондаренко. У Харкові відмітили День матері. Дитячі колективи підготували вокальні та хореографічні номери, щоб привітати усіх жінок зі святом. Жінка, яка має дитину, дітей – це совершенна жінка, це щаслива жінка. Материнство не всем дано, к сожалению, но я всем женщинам желаю иметь детей, растить их. Очень приятно, да, очень неожиданно такое мероприятие, вот первый раз организовано, к Дню матери. И, конечно же, пригласили всех женщин, я думаю, всем очень понравится, концерт шикарный. Для меня быть мамой – это большая ответственность и радость в этой жизни. То есть это, в принципе, назначение женщины. А еще мама вдвойне, потому что не только своих воспитываем, но и чужих. Украинцы всегда почитали мать. И это было, ну, как бы не очень принято отмечать День матери. А сейчас радостно то, что это приживается в городе Харькове. Нартеп Олександр Грановський нагородив жінок подяками мерії на прохання Харківського міського голови. Все мами хороши и все мами важны. Сегодня мы встречаемся с врачами, преподавателями. И по большому счету это очередной повод поговорить с важными и заслуженными людьми. У разных мам по-разному складывается судьба. И, конечно же, это аудитория, те люди, которым мы многим обязаны. Живут они все по-разному, но одновременно для нас одинаково важны. Из нагоди свята вчителі та педіатри отримали подарунки від фонду Олександра Грановського. За словами народного бранця, ці люди є другими матерями для малюків. Адже піклуються та виховують не лише своїх дітей. Вікторія Бондаренко та Олексій Жучков. Медіагрупа «Об'єктив». Дві харків'янки визнані найкращими мамами України. У Києві вручили національну премію «Мама року 2019». Загалом нагородили 14 жінок у різних номінаціях. Вони отримали у подарунок можливість перевтілитися у нові образи. Модним експертом став український дизайнер Андре Тан. В Україні відбулась національна премія «Мама року 2019». Урочиста церемонія нагородження пройшла 11 травня в Києві, напередодні Дня матері. Цьому році дві премії в різних номінаціях отримали харків'янки – Марина Смольчанова та Оксана Вікторова. Ви надихнули мені сьогодні, дали мені в руки чарівну паличку. І я далі буду намагатися творити добро, нести його людям.
Організатор національної премії «Мама року» – лінія магазинів «Єва». Головна мета проєкту – розповісти про найкращих мам з усієї країни. Українці поділилися понад 600 історіями щасливого материнства. Переможниць обирали за результатами оцінки експертів та інтернет-голосування. Кожна мама, вона є жінкою, і вона має бути натхненною, щасливою, ресурсною. І тоді, коли оця енергетика у неї є, вона, звісно, зробить щасливими всіх навколо. Деньги у мужчини появляються благодаря женской энергии. Поэтому задача мужчины – максимально баловать свою женщину, чтобы у него были деньги. Найкращими стали 14 жінок з 7 міст України. Героїні історії переможниць отримали титул «Мама року» та головний приз – відпочинок у спа-комплексі, перевтілення від стилістів і візажистів, фотосесію та майстер-класи від відомих експертів. Одним з них став український дизайнер, теле- та радіоведучий Андре Тан. Олена Бігонець, медіагрупа «Об'єктив». У Харкові відбувся всеукраїнський чемпіонат із бразильського джиу-джитсу. Докладніше про змагання після блоку новин економіки. Наразі слово Вікторії Вашкевич. Я вас вітаю, ви дивитеся блок новин економіки. В Україні зросла кількість мільйонерів, а Національний банк відчеканив нові пам'ятні монети. І детальніше про це. З початку року до місцевих бюджетів Харківщини надійшло 280 мільйонів гривень рентної плати за видобуток нафти та газу. Про це повідомили у фіскальній службі області. Нагадаю, відповідний механізм запрацював у минулому році. 5% ренти зараховуються до місцевих бюджетів. Це сприяє розвитку громад, на території яких видобуваються нафта і природний газ. Загалом до державного бюджету України за січень-квітень надійшло 5 мільярдів та 300 мільйонів гривень плати за користування надрами. В Україні зросла кількість багатіїв. Число громадян, які задекларували доходи у сумі понад мільйон гривень, у порівнянні з минулим роком збільшилось майже на третину і складає 5141 людину. Про це повідомляє Державна фіскальна служба. Рік тому офіційних мільйонерів було на тисячу менше. Зараз найбільше заможних людей у віці 40-60 років, але є і 211 багатіїв молодше 30. Троє українців задекларували доходи понад 1 мільярд гривень. Один з них має статок більше 10 мільярдів. 14 травня Національний банк України вводить до обігу одразу три пам'ятні монети. Перша з них присвячена видатному українському актору, режисеру Панасу Саксаганському. Вона з Нейзильберу, номінал 2 гривні, тираж 35 тисяч штук. Надрукованою монету під назвою «100 років Одеській кіностудії», номіналом 5 гривень, також Нейзильберу, тиражем 40 тисяч штук. А також Національний банк тиражем 20 тисяч відчеканив пам'ятні. Медаль. Вона присвячена одному з найстаріших закладів вищої освіти України – Уманському національному університету садівництва. Продовжимо блок новин економіки. На часі рубрика «Об'єктивні ціни» в огляді вартість соусу. Зробивши покупку, ви можете заощадити. І наостанок курс валют від Національного банку. Долар 26 гривень 11 копійок, євро 29,36 та польський злоти 6,82. На цьому я завершу випуск. Продовжить Катерина Єгоренкова. А я вам бажаю гарного настрою. До побачення. В ефірі «Об'єктив новини» і ми продовжуємо випуск. У локомотивному депо «Харків-Сортувальний» відремонтували техніку дитячої залізниці «Мала Південна». Як розповіли у регіональній філії Південної залізниці, капітально відновлені два тепловози. Зроблено реконструкцію кабін машиніста, встановлено нові крісла, склоочисники, освітлювальні ліхтарі. Водночас з цим відремонтували дизелі, замінили водяні системи охолодження, відрегулювали гальмівну систему тепловозів. Нагадаю, харківська дитяча залізниця «Мала Південна» працюватиме із травня по 27 жовтня.
До 120-річчя від дня народження видатного українського художника Олександра Саєнка у художньому музеї відкрилася виставка його робіт. На експозиції можна побачити килими та інкрустації соломою. Також на виставці представлені роботи дочки та онуки митця, які продовжують вдосконалювати родинний стиль прикладного мистецтва. Цьогоріч виповнилося 120 років від дня народження українського художника Олександра Саєнка. На відкритті виставки у Харкові завітали донька майстра Ніна та онука Леся. Нащадки розповідають, Олександр Саєнко мав неповторний стиль інкрустації соломою та оригінальний підхід до створення картин. Олександр Саєнко – це монументально-декоративне мистецтво. Він вчився у видатних педагогів Михайла Бойчука і Василя Григоровича Кричевського. В нього монументалізм і декоративізм в його творчості поєднаний. Школа Михайла Бойчука, ми знаємо, така трагічно закінчила своє життя. Люди, які очолювали цю школу, Михайло Бойчук, Василь Сідляр, Іван Падалка, вони були просто розстріляні. Роки, 30-ті роки репресій. Жінка каже, ім'я батька занесено до списку видатних діячів ЮНЕСКО. Художниця вважає власні роботи та творчі наробки своєї доньки продовженням культурного внеску династії Саєнків до світової культури. В 15 країнах світу, окрім того, що десь більше 100 художніх виставок в Україні, ми провели, презентуючи наше мистецтво. Скрізь сприймають захоплено, зацікавлено, бо воно представляє українське мистецтво, наша творчість, українське мистецтво і в такому різноманітті трьох поколінь. За словами доньки митця, свого часу родина потерпала від скування зі сторони радянської влади. Художника не репресували лише через те, що в дитинстві він перехворів на скарлатину та отримав вади слуху та голосу. Вже у підлітковому віці Олександр Саєнко почав малювати та розроблювати орнаменти для килимів. Представлена його графіка 20-х годів, і це саме така головна частина, основополагаюча цієї виставки, тому що це основа стиля, в якому він воспроизводить свої произведення в гобелені. Нащадки Олександра Саєнка у Києві відкрили школу для дітей із вадами слуху та голосу. Там навчають малюванню, мистецтву інкрустації соломою та вишиванню. Олександр Шамаєв та Олексій Колмик, медіагрупа «Об'єктив». 10 татамі та більше 600 учасників. У Харкові відбувся чемпіонат із бразильського джиу-джитсу. На змагання приїхали спортсмени із різних регіонів України та 6 країн світу. Більшість учасників турніру – діти. Докладніше Юлія Бойко. Ані Капорік трохи більше 5 років. Дівчинка вже виборює перші місця на чемпіонатах по джиу-джитсу. На цьому турнірі вона одна з наймолодших учасниць та переможниця. Які у тебе були чувства, коли ти побіг? Я буду завжди побіждати і у мене буде перше місце. От Аня Капорік у мене вже рік займається, вона займала багатократно вже чемпіонка України, просто у неї хороша була фізична підготовка, добре сприймає техніку, мені достатньо їй показати кілька прийомів, і вона дуже добре їх приймає, і дуже дисциплінована дівчинка. Останнє наше досягнення – це чемпіонат світу в Абу-Дабі, вона зайняла перше місце, от, у неї золота медаль чемпіонка світу. От зараз вона теж зайняла перше місце, на Україні їй приходиться боротися, к сожалению, тільки з мальчиками. Ну, у неї виходить виграти у мальчиків, так? Да? Чемпіонат став наймасштабнішим за всю історію подібних турнірів в Україні. Він зібрав понад 650 спортсменів з усіх регіонів країни, а також представників Грузії, Білорусі, Азербайджану, США, Туреччини, Німеччини тощо. Більшість учасників – діти. Ну, на мою думку, що діти на даний час вже борються технічно, вони вже починають думати під час боротьби, тренера їх до цього готують. Деякі діти, яким вже сьогодні по 7-8 років, вони займаються з 3-4 років, у них вже за спиною 3-4 роки боротьби. Вони вже не перший раз виступають на турнірах, так що це вже, як би можна сказати, такі досвідчені спортсмени. Ukraine National Challenge 2019 – це серія з 8 рейтингових чемпіонатів з бразильського джиу-джитсу серед професіоналів та любителів. Турніри проходитимуть в 4 містах України – Харкові, Одесі, Львові та Києві. Спортсмени змагаються в категоріях «Діти», «Юніори», «Дорослі» та «Майстри». В кінці року в Києві состоїться фінал цього великого чемпіонату, де ми вже узнаємо, хто ж найсильніший джитсер України. У Харкові чемпіонат проходив у 2 форматах джиу-джитсу – в кімоно, а також в футболці і шортах. Розіграли більше 100 комплектів нагород. Юлія Бойко та Вадим Максименко, медіагрупа «Об'єктив».
У Харкові відбувся фінальний турнір дівочої баскетбольної ліги. Протягом 3 днів гравчині віком до 16 років виявляли найсильнішу команду України. Фаворитками були киянки. Збірна Харківської області потрапила до фіналу із 3-го місця в регулярному чемпіонаті. Перші 2 місця за підсумками чемпіонату посіли збірна Києва і дублерки столичного «Динамо», оскільки де-факто грали 6 команд, а формат фіналу затверджений як фінал 8. У перший день київські гості відпочивали, натомість харків'янки перемогли черкаси і вийшли в півфінал. Дівчонки настраювалися на ці всі ігри, на 3 ігри, що ми повинні вдома виграти. Це все-таки престиж, всі до цього йшли. Ми говорили, що це остання наша надія. Показати, що ми краще, що ми сильніші, що сезон – це одне, фінал – це друге. Відсутність ігрової практики зіграла з киянками злий жарт. Обидві столичні команди до фіналу не потрапили. Динамівки програли Полтаві, збірна Києва – харківським дівчатам. Ми звикли постійно вигравати з великим відривом, і тут вийшла гра очко в очко, і не складалось якось. Отже, у фіналі зустрілися сенсаційні суперниці. Харківська область і 2-а з Дюшор – Полтави. Неймовірна підтримка залу не згнітила гостей. Після половини зустрічі вони вигравали 13 очок. Дівчата з обох складів відіграли повний сезон і в дорослій вищій лізі, але про втому мова не йшла. Ти виходиш на площадку кожен раз, як перший раз, і ти не чувствуєш усталості дуже сильно. Ну, є, звісно. Відчуття таке, що піднаєте, так? Ну, так, чуть-чуть є, але... Якщо любити баскетбол, це не важливо. Після великої перерви господарки майданчика налаштувались на боротьбу і виграли 3-ю чверть з перевагою у 20 очок. Головну ударну силу складали якраз учасниці дорослої команди ХАІ – Альбіна Петленко, Олена Вітковська і Кіра Ляшенка. Останню визнали MVP турніру. Я дійсно, ну, як вчили тренера. Ну, це була точно на тренування, я думаю, на автоматі. Звісно, задумували, що можемо програти, але тренера нас мотивували, ми збиралися і в кінці витягували їх. 3-е місце посіла збірна Києва. Олександр Григоров для медіагрупи «Об'єктив». І це всі новини на сьогодні. На сайті «Об'єктива» завжди є свіжа інформація. Стежте за оновленнями. Я на цьому прощаюсь до завтра. Гарного вечора і до зустрічі.